Вітаю вас в ефірі телеканалу НТБ. Програма про важливе. І сьогодні у нашій студії Віталій Голубєв, секретар Національної спілки журналістів України, викладач Національного університету Острозька академія та автор кількох корисних книг для журналістів. І не тільки. Вітаю вас. Вітаю вас, вітаю тернополян. Пане Віталію, сьогодні говоримо про вашу останню книгу «Ефективність». Це книга для тих, хто працює з інформацією. Зараз з інформацією можна сказати, що працюють всі, не лише журналісти. Чому вирішили зачепити цю тему, які акценти у книзі розставили? Це четверта вже моя книга. Книги ростуть разом зі мною. І хочеться розширювати аудиторію і спілкуватися не лише з журналістами і не лише про журналістику, а й про життя взагалі. От, власне, ефективність, про що книга, якщо коротко? От такий вступ усний на кілька речень, зорієнтуємо наших глядачів. Як встигати більше меншими зусиллями і фільтрувати інформацію, щоб вона служила насамперед нам, нашим цілям, а не чужому життю, чужим нав'язаним цілям, щоб встигати жити і встигати ефективно діяти в інформаційному просторі відповідно до своїх власних життєвих цінностей. Що для цього, власне, потрібно? Знаємо, є розділ у книзі, присвячений тайм-менеджменту, так? Час – це гроші, користуєтеся і цим висловом у книзі. На що саме варто звертати увагу, яким чином користуватися часом так, аби це було справді ефективно? Тайм-менеджмент – це лише інструмент. Якщо ми фіксуємо справи, які ми займаємося впродовж дня, то це може бути ефективним лише на короткій дистанції. Тобто 2-3 тижні для того, щоб зрозуміти, куди, власне, зникає час, а потім переходимо вже до якихось конкретних кроків. Для мене це прописані цілі. Я кожного року, напередодні Нового року, це у нас з дружиною така вже сімейна традиція, прописуємо, чого хотіли би досягнути в новому році, там, в особистому плані, в професійному плані. І потім в кінці року перечитуємо ці записки, які вона зберігає, і дивимося, що збулося, що не збулося, власне, що ми реалізували, скажімо правильно так, а що поки що не вдалося і переходить у рік наступний. Коли зрозуміло, що є для тебе важливим, причому важливим у різних сферах, не лише в роботі, адже багато людей, які працюють у журналістиці, вони десь нехтують іншими сферами життя. Це специфіка нашої професії, коли твій робочий день не обмежується якимось стандартним часовим проміжком, і ти думаєш і поза роботою теж про якісь завдання, які не виконав, які запланував собі, і буває, що нехтуєш іншими сферами життя. Я намагаюся слідувати такому правилу, щоб не встигати всього потроху. Тобто трішки не встигнути в роботі, трішки не встигнути в сім'ї, трішки не встигнути в якійсь своїй самореалізації в житті, а не так, щоб десь не встигнути глобально, а десь встигнути дуже багато. Я не скажу, що це мені вдається, але я принаймні намагаюсь якось контролювати, щоб у моєму життєвому циклі були присутні різні сфери життя, починаючи від того, щоб у смартфоні, коли планую день, записувати цілі не лише професійні, з ким зустрітися, який матеріал підготувати, яку провести зустріч, а і те, що стосується особистого життя, те, що стосується сімейних справ, адже у нас троє маленьких донечок, вони вимагають часу, зусиль, і коли вони перебувають всі разом, тому що так буває не завжди, нам, дякувати Богу, допомагають бабуся з дідусем, певний час вони проводять у них в селі, а коли вони тут в місті, разом з нами, зрозуміло, що на це потрібно наперед планувати певний час, щоб елементарно просто встигнути погуляти з ними разом десь у середині дня. Можливо, поєднавши це з обідньою перервою, можливо, трішечки її збільшити. Так чи інакше, але якщо в нас є прописані цілі, тоді легше планувати свій час. Ти тоді знаєш, на що ти його витрачаєш і що для справді є важливим. А потім просто контролюєш, чи в кожному твоєму дні присутні більш-менш рівномірно оці різні сфери. Користуєтеся своїм власним досвідом, чи, можливо, десь з кимось також радилися і позичали в когось якісь поради щодо, власне, планування? Бачимо, планування насправді важливе. Як правильно його робити? Короткотерміновим чи на рік? Яким чином? Це не обов'язково може бути журналіст. Зараз таке наше суспільство задіяне в інформаційному просторі, і планування, як правильно його починати? Чи це має бути на рік, на тривалий період, чи на тиждень, чи на день, чи кожного дня? В мене є прописані цілі на рік, і в мене є щоденне планування в смартфоні, коли ти просто з вечора переглядаєш і коригуєш записи на наступний день, те, що не встиг, переносиш, приміром, у наступний, або якщо бачиш, що це не є актуальне саме на сьогодні, можливо, переносиш на тиждень-два вперед, коли розумієш, що в тебе тоді для цього з'явиться якийсь вільний часовий проміжок і більше можливостей для цього. Головне – це просто періодично звіряти свої щоденні цілі із довгостроковими і дивитися, чи ти в короткотерміновому проміжку реалізуєш те, що напланував собі на рік, чи ти десь це забув, можливо, загубив. Якщо
якщо чесно, то я не дуже вірю в те, що якась одна модна програма для планування чи якийсь додаток, якщо ти встановиш його собі на телефон, він вирішить всі твої питання в цьому плані. Я просто елементарно прописую, що треба зробити за день, позначаючи зустрічі, які призначені на конкретний час, і справи, які можна зробити у будь-який вільний проміжок упродовж дня. І не планую цих справ дуже багато, тому що розумію, що щось може піти не так, і повинен бути якийсь запас для того, щоб ти міг якимось чином зманеврувати. Що стосується того, чи це мій досвід, чи це чийсь досвід, ну, як на мене, зараз в наш, як ви слушно сказали, інформаційний час і в час такої інформаційної перенасиченості, будь-який досвід, він, в принципі, вже десь існує, він вже десь зафіксований, просто ти підбираєш із досвіду інших людей те, що може знадобитись саме для тебе. Ти не винаходиш велосипед, а ти адаптуєш чужий досвід під себе. Багато людей, які читають книжки з особистісного розвитку і потім нарікають, що це їм нічим не допомогло, вони роблять просто одну типову помилку. Вони вважають, що книжка вирішить за них їхні проблеми, що вони отримують якусь чарівну таблетку, якийсь набір унікальних рецептів, які вони раніше ніколи ніде не зустрічали. І потім буває, вони щось читають чи переглядають якісь відеокурси, і кажуть, а, так я це знав, так це такі банальні речі, тож всі так роблять. Питання не в тому, чи ти дізнався щось унікальне, питання в тому, чи ти цю інформацію якимось чином застосував, адаптував до себе. Тому це мій досвід, це досвід моїх колег, це досвід моїх кращих учнів, які були студентами в мене, які навчаються в мене на школі універсального журналіста. Це досвід колег, з якими я спілкуюсь, відвідуючи інші редакції, відвідуючи різноманітні медіафоруми, де виступаю спікером. Це прочитані книги, це переглянуті відеокурси. Тобто, скажімо, ти пропускаєш через себе багато інформації, а потім дивишся, що із неї реально працює для тебе, випробовуєш це на собі і тільки потім радиш іншим. Мій принцип такий, що писати тільки про те, що ти перевірив на собі, а не переповідати якісь прописні істини, які ти просто можеш відкрити і абсолютно безкоштовно десь прочитати. Перевірив, тоді сміливо радиш іншим. Тобто варто розуміти, що поради і такі книги не є універсальними, кожен має вибирати і адаптовувати під себе те, що йому найкомфортніше, найзручніше і найдоречніше в той або інший час, правильно? Автор будь-якої книги, він пише насамперед про себе. Тому що ми не можемо читати думки інших людей. Навіть якщо ми розповідаємо про інших людей, ми так чи інакше проєктуємо на них якийсь свій власний досвід, власні думки, просто вкладаємо в їхні уста. Так побудована художня література, що будь-який письменник, він, розповідаючи про своїх героїв, він якісь свої переживання насправді туди вкладає. А так само і література нон-фікшн, тобто не художня, а прикладна література, вона теж побудована насамперед на тому, ну, принаймні, хороша література якісна, що автор пропустив крізь себе, адаптував до власних життєвих реалій, а потім відчув, що має якесь моральне право ділитися цим з іншими. У вашій книзі цілий розділ, якщо не помиляюся, присвячений соцмережам, які зараз широко популярні, актуальні для всіх, напевно, для різних поколінь, як діти, так і пенсійного віку люди також цікавляться. Які основні поради, як відсіювати інформацію в тому інформаційному просторі, який є в соцмережах? Люди, якщо не орієнтуються, вони можуть вестися на інформацію, яка не є правдивою. Як її перевіряти, які ваші поради з цього приводу? Особисто я не роблю репостів взагалі, тобто я не поширюю чужі повідомлення, я віддаю перевагу власним. Звичайно, якщо це якась інформація, котра може врятувати життя людині, це справа інша. І мені цього річ, точніше вже минулого року, 2018-го, довелося вперше і сподіваюся в останнє в житті звернутися за допомогою до інших інтернет-користувачів, коли нашій найменшій донечці Іванці робили складну операцію на головному мозку і потрібна була допомога інших людей, щоб якісно і швидко провести це лікування. Ось тоді мій запис здобув 2580 репостів. Це мене якби дуже вразило, що сотні тисяч людей відгукнулися і кожен пропонував якусь допомогу. Сподіваюся, більше мені не доведеться це використовувати. Я віддаю перевагу тому, щоб ділитися власною інформацією і спочатку писати, а потім читати. Якщо якісь сторінки мене цікавлять, я виставляю просто їм пріоритет у показі, щоб вони першими висвічувались у моїй стрічці новин. Але зазвичай це не багато, це може бути там 5-6 сторінок цікавих для мене або людей, або якихось організацій, новинних сайтів. А далі я віддаю перевагу тому, щоб писати сам. Ну, ще один мій принцип у соціальних мережах – це не писати негативних коментарів взагалі іншим користувачам. Тобто, або якщо маєш бажання покритикувати, то зробити це в особистому спілкуванні, або взагалі від цього утриматися, тому що… Чимало є, от, власне, в групах от таких суперечок в коментарях, які затягуються дуже довго і потім тривають навіть днями. От як уникати, як не піддаватися на такі дії інших?
У мене один колега недавно сказав, що в нього піднявся тиск, а я запитав, ну, що сталося, а він каже, я просто посварився у Фейсбуці, значить, з іншими користувачами і відповів на усі критичні коментарі до своєї статті, значить, і мені аж серце заболіло. Ну, я вважаю, що треба, ну, достатньо любити себе і цінувати себе, своє здоров'я, свій час, щоб не засмічувати свій персональний інформаційний простір оцим негативом. Я нікому не пишу негативних коментарів, тільки позитивні, і то, якщо позитивні, якщо від душі щиро. Тобто, якщо хочу когось привітати, якщо хочу відзначити чиюсь хорошу роботу, хочу подякувати комусь за співпрацю. Тобто, якщо це лежить, так би мовити, на душі, я це пишу. Якщо ні, то я просто гортаю стрічку далі. І я вважаю, що до своєї віртуальної домівки треба відноситися так, як ми ставимося до своєї домівки, так би мовити, фізичної. Тобто ми ж не допускаємо, щоб у нас бруд збирався в хаті. Ми прибираємо і не лише перед святами чи після свят, а і з певною періодичністю для того, щоб просто мати комфортні умови проживання. Зважаючи на ту кількість часу, яку ми проводимо у соціальних мережах, вони давно стали так само нашою другою домівкою, і ми маємо повне право підтримувати там порядок, відписуючись від тих людей, які своїм негативом, скажімо, вносять якісь збурення в наше життя, у яких там їхні переконання, цінності, можливо, не відповідають нашим, і ми постійно відчуваємо таку внутрішню напругу, коли зустрічаємо їхні пости. Я думаю, що в сучасному житті і так багато негативу, аби ми ще примножували його і сіяли в суспільстві якусь зневіру, роздратування, розчарування, стрес підсилювали ще за рахунок своїх постів, коментарів чи репостів. Мені здається, що цікавіше і правильніше, принаймні для людини, яка живе в інформаційному світі, яка займається розумовою працею, яка створює певний інтелектуальний продукт, чи це журналіст, чи це громадський діяч, можливо, чи це підприємець, тобто будь-яка людина, яка просуває себе, свою справу, свою організацію в соціальних мережах, ну, важливо насамперед розповісти про те, чим ти можеш поділитися з навколишнім світом, для того, щоб продвинути себе з одного боку, а з іншого боку допомогти тим людям, яким ти допомогти можеш. Тобто це в твоїх силах, а не просто вступати в якісь глобальні дискусії, які ні до чого не призведуть. Мені дуже подобається фраза, яку я прочитав в одній книзі. Це взагалі десь в середні віки сказав якийсь святий, я не пам'ятаю, хто це був, але дуже слушна така фраза, як на мене. Багато разів за життя я шкодував про свої слова, але жодного разу я не шкодував про своє мовчання. Іноді в соціальних мережах можна просто помовчати. Варто правильно їх використовувати. Так, є у вас і поради щодо того, що категорично не варто робити, так, в соцмережах. От ви маєте на увазі, власне, такі суперечки чи ще ряд інших? Суперечки, а також трансляцію негативу зі свого життя, який, в принципі, іншим людям може бути зовсім не цікавий, або навпаки навіть викликати якесь до тебе іронічне ставлення. Якщо людина живе в публічному просторі і щодня взаємодіє з багатьма людьми, ми навіть собі не уявляємо, скільки людей можуть читати наші пости, бути до них дотичними, знаходити їх у пошуку і на основі цього складати про нас враження. Не секрет, що багато роботодавців зараз аналізують профіль потенційного працівника в соцмережах перед тим, як вже власне з ним вживу зустрічатися. Наприклад, не дозволимо собі там якомусь колезі, доброму другу, знайомому, такому особистому спілкуванні, наприклад, розказати якийсь образливий анекдот, який би принижував його там чи за національною ознакою, чи за релігійною, чи за статевою. І в той же час ми залюбки іноді ділимось такими речами в соцмережах, не розуміючи, що це читає дуже багато людей, і це потім може негативно позначитися на нашій репутації. А для людей розумової праці якраз таке поняття, як репутація, воно за інших рівних умов створює так звану додану цінність, додану вартість, ну, яка може вплинути якби на ефективність твоєї роботи. Дуже багато журналістів, особливо коли це журналіст-початківець, молодий журналіст, який має там декілька років стажу, працює в невеличкому локальному там інтернет-виданні, приміром. А таких людей в Тернополі, напевно, десятки, там, як і в будь-якому місті, вони роблять приблизно однакові речі, приблизно на однаковому рівні. І оця додана вартість, яка створюється репутацією. Тобто хтось пише статті, хтось пише приблизно такі самі статті, але хтось має більше вигідних пропозицій про роботу, хтось має більше якихось корисних контактів, більше перспектив для якогось розвитку, саме завдяки тій репутації, яку ти в перші роки праці сформував, в тому числі, не лише в особистому спілкуванні, а в тому числі грамотно транслюючи в соціальні мережі, ну, скажімо, певні вигідні для себе речі. Також у вас є поради, які стосуються і електронного листування, і телефонних розмов. Як зробити так, аби вони були справді ефективними, буквально в кількох словах, якщо це можливо?
Я регулярно чищу свою електронну скриньку, відписуюсь від усіх розсилок, які мені не є корисними відразу ж. І собі такий принцип запровадив у роботі з електронною поштою. Спочатку писати листи, а потім читати. Тобто, якщо мені потрібно звернутися до когось із певною пропозицією, я спочатку роблю це, а потім уже гортаю пошту, дивлячись, що свіжого туди прийшло, щоб просто не зануритися в це з головою і не забути якісь свої власні завдання. Я намагаюся першу ключову фразу, суть моєї пропозиції, вкладати в перше ж речення, тому що зараз дуже багато людей читають пошту на смартфонах, і обсяг екрану обмежений, і багато хто навіть рішення про те, чи взагалі відкривати лист, приймає на основі теми листа, відправника і, можливо, першого речення, яке висвічується. Якщо там немає нічого інформативного, то, можливо, лист так і залишиться непрочитаним. А я намагаюся, якщо роблю комусь пропозицію, певну ділову, то писати в першому реченні про те, що отримає мій співрозмовник, що отримає клієнт, чим я можу бути йому корисним, а не про те, який я хороший, скажімо, чи що я пропоную. Що стосується телефонних розмов, то... Як на мене, не завжди варто реагувати на всі дзвінки в синхронному режимі. Тобто я для себе такий принцип запровадив, якщо це не є щось надзвичайно важливе, пов'язане із родиною, пов'язане із твоїми безпосередніми обов'язками, приміром, з твоїм керівником чи з твоїм колегою, де ти маєш бути постійно на оперативному зв'язку. А це є просто розмова, яка може трішечки зачекати, особливо якщо це мені щось пропонують, скажімо, придбати чи замовити, чи отримати якусь інформацію. Я відповідаю на такі дзвінки у певний визначений проміжок дня, коли, наприклад, знаходжуся в дорозі, або коли маю просто вільну годинку, приміром, наприкінці робочого дня. Якщо от сьогодні в мене в Тернополі декілька є зустрічей, інтерв'ю, презентацій, то я планую, от повертаючись уже додому, подивитися на пропущені дзвінки і тоді цим людям віддзвонитися і з ними поспілкуватися, щоб просто в той проміжок часу, коли я маю бути зосереджений на якійсь одній справі, то сповна віддаватися саме цій справі. От коли я щось роблю, я намагаюся робити щось одне. Я знаю, що не всім людям це подобається. Багато хто навпаки пишається такою багатозадачністю, що він може одночасно там і говорити по телефону і там спілкуватися з кимось вживу. Але мені здається, що тоді той співрозмовник, який напроти тебе, він трішечки страждає від того, що ти приділяєш йому менше уваги. Тому, як на мене, я краще це розмежую. Спочатку поспілкуюся з людиною вживу, а потім окремо поспілкуюся з іншою людиною телефоном, а не все буду змішувати одночасно. Дякую вам за поради і цікаву розмову. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні гостем студії «Про важливе» був Віталій Голубів, секретар Національної спілки журналістів України, викладач Національного університету Острозька академія. До зустрічі на телеканалі НТБ.